зараз погано. Відійшли! Зараз просвітлю. Якраз тут нема. Третій є. І все нове. Рівняння на середину. Учні 11 класів, моя професійська вишикування. Керівник метозапитання. Вільно! Після цього навчання і показового навчання дівчат забирають і займаються по тим питанням, які... Проводимо стрільби. Крім 10-ї школи. 10-та школа, ми з вами вже проводимо стрільби. Все. Це невеличка палатка, яка розрахована на 5 палаток. Вістимість по 30 на 20. Цей кінець Олександрова. Наводуємо. Це наша подушка, так. Бачите, декілька секунд. А машину підкладеться. Зараз покажемо їм дії також, що дання? Ні, ти одягайся. Можу? Так, пішов. Влади обернеш. Крім апарату, який важить... Для того ми підготовлюємо класно спеціальні палива, і вони продовжені не будуть готові до виконання завдань за призначення. Так, костюм. Однокласник, для нього костюм ти трошки замагаєшся. Руками на автомобіль. Вже ж автобусна станція. Продуктивність 110 літрів в секунду. В зонах закритих приміщень можна переважувати різак рудин за допомогою того. Відкриваються двері, зрізаються криші, щоб вивезти потерпілого затисненого автомобіля. Давай, давай.
І в цьому костюмі людина може працювати. Салам, скажи. А очі які великі роблять. О, що буде? Приблизно таким. Велика кількість нафтопродуктів. Рука має сидіти.